До нас долучається скайп-зв'язком Павло Жебрівський, голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації у 15-18 роках. Пане Павле, вітаємо вас. Хочу ваших коментарів про події, які відбулися вчора, і чи можливі повторення сьогодні і надалі. Я думаю, що це друга серія мармезонського балету, яку діє запровадив Путін по відношенню до України. Насправді, той, хто там говорить про якийсь політико-дипломатичний шлях миру на сході України, він глибоко помиляється. Путіну потрібна Україна, і це ми маємо чітко всі українці усвідомлювати. Без України Московська імперія неможлива. Через це всі заходи, які були. Ну, по-перше, звернення про гарантії безпеки від московитів, на яких ніхто не нападав, територію яких ніхто ніколи не окуповував, ну, крім 41-45 року, говорить, принципі, тримай злодія. А злодій – це той, що окупував частину території. І на сьогоднішній день, я переконаний, Україні потрібно звернутися і до НАТО, і до ООН про гарантії безпеки для України і пропоновлення суверенітету і територіальної цілісності України. Ми маємо перейти від оборонних до наступальних дипломатичних дій на міжнародній арені. Тому що ми постійно виправдовуємося. Зараз, після того, як московити отримали відповідь від Сполучених Штатів Америки, від НАТО, від ЄС, де чітко позиція прослідковується, ніхто не буде в угоду московитам зменшувати суверенітет і, власне, волю, свободу інших країн, Путін перейшов до наступного етапу. Наступний етап – це продовження концентрації військ на кордонах з Україною. Це продовження і розпочались обстріли, в тому числі, по всій лінії фронту на сході України. Зараз мені доповідають з Маріупольського напрямку. За минулу добу 8 напрямків. Гранітне, Чермалик, Талаківка. Це все було і під обстрілами ПТРК, протитанкових ракетних комплексів, а також гранатомети. Те ж саме відбувається по півночі Донецької області. Ну і, звичайно, найбільше потерпає Луганська область і Станиця Луганська. Чи буде, тобто ті заяви, які роблять так звані ДНР, ЛНР, а фактично ОРДЛО про евакуацію, це також на збільшення психозу, в тому числі, як всередині анклавів цих тимчасово окупованих, так і для світу. Я думаю, що як такої евакуації навряд чи буде, тому що в них не передбачені місця евакуації, не передбачені бомбосховища і багато-багато інших речей. Це поки що заяви. Чи будуть обстріли? Обстріли, на жаль, з самого ранку продовжуються. І через це стишуватися вони не збираються. Нам потрібно чистити зброю, нам потрібно запитись тероборону, формувати, створювати добровільне формування територіальної оборони і готуватися до зустрічі свинцем ворога. Пане Павле, від Європи вкотре вже за 8 років ми чуємо занепокоєні. Чи скажіть, в такій ситуації може бути щось більше, ніж просто висловлювання занепокоєння ситуації, яка склалася в Україні? Ну, насправді, вже є більше. Тобто, і Сполучені Штати Америки, і Британія, які по великому рахунку попереджувальний удар нанесли в інформаційній сфері, які фактично кожний чих московитів озвучують на весь світ, це вже досить важливий поступ. Наступне питання. Те, чого не було в 2014 році, це поставлення озброєнь для українського війська. Чи будуть воювати, чи будуть присилати сюди своїх військовиків НАТО, Сполучені Штати Америки, вони чітко сказали, що ні. Вони готові нам допомагати економічно, воєнно-технічну допомогу надавати, робити санкції, запроваджувати санкції і багато-багато інших речей. Але чітко треба усвідомлювати, що воювати з московицькими окупантами будуть українці. Я думаю, що і це вже дуже досить важливо, і це вже в принципі є перемога порівняно з тим, що було в 2014 році. У всьому світі є занепокоєння. Московити мають
ржаву, але ядерну зброю. І по великому рахунку є побоювання, що в випадку того, що почнуться протистояння із країн НАТО, може розпочатись Третя світова війна. Але українці, воїни, і по великому рахунку, маючи добре озброєння і маючи підтримку, в тому числі економічно, від наших західних партнерів, я думаю, що ми справимося з московським ворогом, і Карфаген Московія буде зруйнований. Пане Павле, я хочу зацитувати вам слова Олексія Данілова, секретаря РНБО. Ну, він точно знає інформацію і секретну, і не секретну. І ось його слова. Якщо йдеться про повномасштабну операцію стосовно нашої країни, ми такого не бачимо. Що ми наразі бачимо? Ми бачимо провокації з боку РФ, які вони чинили постійно. Але сьогодні, 17, це від 17 лютого заява, була зухвала масована провокація з боку непідконтрольних територій. Данілов і президент України кажуть про те, що варіантів широкомасштабного нападу вони не бачать і не розглядають. А в Америці офіційно президент заявляє журналістам, що напад повноцінний Росії на Україну буде. Можете мені прокоментувати, чому такі заяви робить американський президент на постійній основі? Вони навіть не абстрактно про це говорять, що небезпека є, а називають конкретні цифри, як, точніше, конкретні дати, які, до речі, ну, досить негативно впливають на емоційний стан і на економіку самої України. Ну, по-перше, я також маю секретну і таємну інформацію. Я сьогодні маю честь очолювати бойове братерство України, в якому воїнами є старші офіцери із головного управління розвідку в запасі, із зовнішньої розвідки. І сьогодні комунікації у них є в тому числі із московитами, які знаходяться в Кремлі. Через це таку інформацію маю. Я думаю, що і Зеленський в першу чергу, а Даніло в другу чергу вибрали, в принципі, таке питання умиротворення агресора. Якщо ми будемо говорити, на Сході завжди казали, якщо говорити слово «халва», солодко в роті не стане. Від того, що вони як мантру будуть повторювати, солодко і спокою в українських родинах не буде. Безумовно, на сьогоднішній день кожна українська сім'я, ну, наприклад, навіть по сину своєму, який готується до оборони України, в нього він говорить: тату, я боюсь проспати якісь новини. Да? Тобто, і психоз такий є безумовно по всій Україні, в кожній українській сім'ї, яка не байдужа до долі своєї країни, до долі своїх дітей. Але просто заявляти, що все буде добре, цього дуже мало. Насправді, для того, щоб власне був спокій, потрібно, щоб кожен українець знав свій маневр. Від того, що ми будемо заспокоюватись, ну, насправді, тобто зараз я почитав, там заступниця міністра оборони говорить, що тільки 130 тисяч. Насправді, по нашим даним, вже більше 150 тисяч московитів, як в Криму, потрібно враховувати, в тому числі, угрупування в Придністров'ї, як сьогодні в Ордло, так і на кордонах з Україною і в Білорусі знаходиться. І через це заменшувати, перебільшувати не потрібно, але й заменшувати не потрібно. Але на сьогоднішній день українській владі не оці всі речі потрібно говорити, а кожен українець має знати в випадку московицької агресії, що має робити. Тобто органи місцевого самоврядування. Потрібно нагадати керівникам обласних державних адміністрацій, міському голові Києва, що вони являються керівниками цивільної оборони на своїх територіях. Кожного року вони підписують таємну карту, яку надає їм керівник ДСНС, де чітко розписані плани евакуації, бомбосховища і багато інших речей на час особливого періоду. Потрібно активувати. Наприклад, кожна людина має знати, в випадку нападу бомбосховища там, в випадку нападу діти і люди похилого віку будуть евакуюватись туди. Насправді кожен резервіст чітко має розуміти, куди він повинен з'явитися в випадку часу Ч. Дуже добре, насправді, те, що вчора вийшло, покроковий вступ до територіальної оборони. Це вкрай важливо.
На місцях потрібно створювати добровільне формування територіальної оборони. Коли кожен українець буде розуміти про безпеку дітей, людей похилого віку і своє місце в обороні України, я переконаний, що спокою в українських родинах, в українських сім'ях буде набагато більше, чим як мантра повторення «московити не нападуть». Що твориться в голові Путіна, ну, я думаю, не знають ні американці, ні українці. Та я переконаний, що і він до кінця цього не розуміє. Чи є загроза наступу? Є. Так, як нахабно він себе вів на після зустрічі прес-конференції з Шольцем, після зустрічі на прес-конференції із Макроном, говорить про те, що він втратив всякі обмеження. І все більше і більше заганяє себе в кут, в глухий кут, з якого виходу, крім нападати, немає. І те, що на сьогоднішній день розвідки наших західних партнерів говорять, так, для сформування ударних угрупувань, про яких говорять і Данілов, і Зеленський, що таких немає, московитам потрібно не більше 12 годин. Техніка, ракетне озброєння, літаки підтягнути до кордонів України. Фактично недостатньо живої сили. Таку живу силу вони можуть підтягнути на протязі 12 годин, і це достатньо підтверджена інформація. Безумовно, говорити, але перебільшувати загрози також не потрібно. Не такий добрий морально-психологічний стан в московських військах. Є сьогодні ті, хто готовий воювати, а це вагнеровці, дикі гуси, які повоювали по всьому світу. Це ті, хто, кого московити обкатали в ордло, ті готові воювати. Але 3/4 московитів, які сьогодні знаходяться на кордоні з Україною, власне, не готові і достатньо в важкому морально-психологічному стані. Те, що доповідають керівники спецпідрозділів, московиці, які знаходяться на кордоні в Кремль, ну, дослівно наступне, як вони кажуть, при найменшому супротиві хохлів наші розбіжаться. Через пане Павло, ми вдячні вам, на жаль, обмежені за часом, так. Але цікаво було від вас почути особистих думок від людини, яка добре знається на ситуації в тому регіоні. Павло Жебрівський, голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації у 15-18 роках.